На Буковині впродовж доби з пострілами затримали більше 20 громадян та організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон. Зокрема, у Селятині затримали 6 правопорушників, які поза пунктами пропуску прямували до Румунії. У Вижницькому районі група організаторів хотіла переправити за кордон 3 військовозобов'язаних чоловіків – жителів Дніпропетровської та Чернівецької областей. Ухилянти пересувалися автомобілем та 3 мотоциклами без номерних знаків однією з гірських доріг в межах прикордонної смуги. Втім, під час затримання 2 мотоциклісти втекли. Водночас у Кельманцях та Сокирянах у 7 випадках затримали ще 14 ухилянтів, які в незаконний спосіб намагалися перетнути українсько-молдовський кордон. Порушникам виявилися жителі Миколаївської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей.